Вітаю! Ви дивитесь інформаційний випуск «Деталей». Як пройшов день після виборів, розкажемо за мить. Отже, сьогодні у програмі. Ніч підрахунку голосів. Протоколи у найскладнішому 68-му окрузі в Ужгороді досі опрацьовують. Оперативні служби звітують. Чи були інциденти під час підрахунку голосів, розкажемо далі. Політичні сюрпризи. Як оцінюють результати виборів експерти та самі виборці? Спати просто на підлозі довелося членам комісії ВВК 68-го округу. З Ужгорода та району з 10-ї години вечора до 4-ї ранку звозили до окружної комісії бюлетені та протоколи. Попри це, до ранку здати документи вдалося тільки половині. Детальніше про ніч підрахунку в Ужгородському окружкомі. Анатолій Костюх. На годиннику 22-га. Ніч підрахунку голосів в Ужгородській ОВК тільки починається. Щойно привезли перші протоколи та бюлетені зі спецдільниць інфекційної лікарні. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування в одномандатному виборчому окрузі, на виборчій дільниці 39. Голова виборчої комісії радіє. Приїхали першими, бо виборців було небагато. Тому підрахували буквально за годину. Було 57 виборців. Це разом з медперсоналом і з нами, членами ДВК. Інтенсивно всі зібрано, прийшлись по палатах, хворі проголосували, хто мав можливість, хто мав з собою документи, паспорт. Потім медперсонал, тобто до 4 годин у нас вже було все проголосовано. До 2 години ночі у приміщенні ОВК уже черга. Аби здати протоколи, чекають майже 70 представників ДВК 68-го округу. Тобто вже привезли половину протоколів. Люди втомлені, налаштовуються на безсонну ніч. Судячи по черзі, я думаю, що до 6 годин може встигнути, до 6 ранку. Хоча ми 31-й по черзі. Можливо, не знаю, в залі ми ще не були, не пускають, але або помилки є, що вертають, або дуже помало працює комісія. Натомість з кожною наступною годиною черга збільшувалась, а робота окружної комісії уповільнювалась. Усе через дрібні помилки в протоколах та в тому. Чий це почерк? До 9-ї ранку ОВК опрацювала протоколи з 35 дільниць. Це менше чверті від загальної кількості. Є багато документів і кожен протокол перевіряється. Крім того, закон вимагає того, щоб головуючий зачитував кожен результат по кожному кандидату. Ми маємо багато політичних партій і багато мажоритарників. У зв'язку з тим, що йде зачитка цих результатів по кожної партії, по кожному мажоритарку, він забирає час. Тим часом у будівлі Ужгородського падіюну члени ДВК в очікуванні своєї черги. Сидячі місця тільки у щасливчиків, тих, хто приїхав в ОВК до 1-ї години ночі. Інші сплять просто на підлозі. На цю мить в Ужгородській ОВК працювали ще не всі протоколи. На сайті ЦВК по 68-му окрузі теперішні результати виглядають так. Лідер серед партії – Народний фронт. Другу позицію поки утримує блок Петра Порошенка. За мажоритарне місце у парламенті борються Роберт Горват, Олександр Ледида та Василь Ковач. Всього окружком номер 68 повинен прийняти документи зі 134 ДВК. На один протокол члени комісії витрачають близько 40 хвилин. Стверджують, роботу пришвидшити не можуть. Ми мусимо витримувати процедуру, зачитувати кожен протокол, зміст вільніше цього протоколу озвучувати. Далі ми повинні його опрацьовувати в системі вибори, після того лише приймати рішення про те, що ми приймаємо чи не приймаємо цей протокол, або направляємо його на доопрацювання, або здійснюємо перерахунок. Виборча ніч в Ужгороді пройшла спокійно. Правоохоронці не зафіксували викликів на виборчі дільниці. З охороною громадського порядку впоралися і ті міліціонери, які чергували на ДВК та ОВК. У медиків ніч була насичена. Проте на дільницю довелося виїхати тільки один раз. Деталі далі у випуску. Лікарі швидкої медичної допомоги працювали у звичному режимі за добу 64 виклики. У ніч виборів жодної надзвичайної ситуації не сталося, розповіла старший лікар Ужгородської станції швидкої Надія Смерека. За цей час зафіксували єдиний випадок. Жінка, котра працювала у виборчій комісії 68-го округу, знепритомніла.
Викликів практично, як зазвичай. В основному були гіпертонічні кризи. На виборчі дільниці викликів не поступало. Крім того, що сьогодні ранком уже в 7.50 поступив виклик на виборчу дільницю у Падію, зомліла жінка. Відмовилася від госпіталізації, залишилася на робочому місці. Вона просто не їла і такий був голодний обморок. У період виборчих перегонів у посиленому режимі працювали понад 500 рятувальників. До охорони порядку був залучений і увесь особовий склад міліції. Правоохоронці запевняють, усе пройшло без ускладнень. 14 порушень було зафіксовано, це є норма. Порушено одне кримінальне провадження за статтею підкуп виборців. Це вперше в Закарпатській області завдяки небайдужим громадянам і небайдужим людям до процесу волевиявлення. Але в цілому все пройшло дуже добре. Наразі свою службу правоохоронці продовжують нести в 6 ОВК. Працюватимуть доти, доки члени окружкомів не оброблять усі протоколи в ДВК. Інформацію про диверсію в Закарпатті спростувало СБУ. У ніч 26 жовтня в Ужгороді затримали громадянина Росії та переселенця із Криму. У них виявили список з інструкціями, як діяти у надзвичайних ситуаціях, зокрема, як надати першу медичну допомогу при пораненнях. Затримані стверджували, що інструкцію отримали під час навчань у Харкові. Ця інформація була ретельно перевірена. Вжито вичерпних заходів для її перевірки. І дійсно причетність цих двох осіб до будь-яких диверсійних дій не підтверджується. Нова країна чи втрачені надії? Підрахунок голосів у розпалі. На це у виборчих комісій 15 днів. Впораються швидше, прогнозують експерти. Відповідно до опрацьованих протоколів у Верховну Раду проходить 6 партій. Вимальовується ситуація і щодо мажоритарників від Закарпаття. Чого очікують самі закарпатці від потенційних нових обранців та як оцінюють попередні результати виборів, дізнавалася Ірина Крупко. На Закарпатті опрацювали вже більше половини протоколів. Переможці прогнозовані, стверджують політологи. Експерти кажуть, закарпатські мажоритарники найімовірніше увільються до більшості у Верховній Раді. Від потенційних переможців, я думаю, ситуація буде така, що всі потенційні переможці, або, ну, можемо сказати, вони приєднаються до пропрезидентської більшості у Верховній Раді. Другий момент – самовисуванці. Вони завжди намагаються приєднатися до влади, тому що їхній інтерес полягає в тому, щоб завжди бути при владі, щоб отримувати ресурс на виборчий округ. Рідко, коли вони стоять в опозиції. Найбільша інтрига поки зберігається на 68-му окрузі, а це обласний центр, Ужгородський район та ЧОП. Саме тут єдиний виборчий округ у Закарпатті, в якому міське населення домінує над сільським. Відповідно, більш агресивною була й агітаційна кампанія. Політологи прогнозують, ім'я переможця стане відомо впродовж доби, і конкуренти свою поразку визнають. Швидше за все, претензії не висуватимуть. Ніяких таких судових позовів не буде, тому що це все буде припинятися зверху, тому що результат є зрозумілим, і речі, які будуть проводити, розбурхувати цю виборчу кампанію і будуть її зводити до такої несправедливої, то це буде тільки на руку ворогу і воно ні до чого доброго, в принципі, не приведе. Через це на парламентських виборах 2014 спостерігали нову тенденцію – об'єднання перед зовнішнім ворогом. Українці обирали новий парламент, аби підтримати державу, стверджують соціологи. Закарпаття високою явкою виборців, як завжди, не відзначилося. Голосувати прийшли 45% краян. Від нової влади люди чекають різного. Очікую, що в країні щось зміниться. Насамперед очікую порядку в країні, тому що цей хаос і вседозволеність можновладців вже трошки надоїла. Справедливості і хорошого майбутнього хоча б для вас, молоді. От що я очікую, як завжди, як звичайна людина. Будуть патріотами Ужгорода, то в нас покращиться і становище, і матеріальне становище, і соціальне становище. Ну, якщо не будуть патріотами Ужгорода, будуть дбати лише про свої кишені, нічого в нас ще не лишить. Зневіра та розчарування закарпатських виборців у політиках – ось причина низької явки. А ще відсутність у людей чіткого образу лідера. Зневіра існує, але я б не констатувала, що тільки закарпатського виборця, так, або закарпатських виборців. Вона існує загалом по країні. Тобто це зневіра до політичних діячів, до політики загалом. І навіть не те, що зневіра, таке розчарування вже відверте в багатьох політичних постатях. Тому, безумовно, є цей момент зневіри і те, що низька мотивація багатьох людей йти голосувати.
Загальна явка виборців по Україні склала більше 52%. Екзит-поли свідчать, до парламенту проходять 6 партій. Та на оприлюднення остаточних результатів у ЦВК 15 днів. І на завершення випуску. Як і за кого вчора голосували потенційні народні обранці, відомі політики, мери та очільники області. Першим з закарпатських політиків свій вибір зробив екс-керівник області нардеп Валерій Лунченко. Уже о 8:30 він був на дільниці у рідному Хусті. За кого голосуватиме, визначився давно. Я переконаний тому, що Україна сьогодні свідома має зробити свій свідомий вибір, адже від цього вибору буде залежати майбутнє нашої держави. Це парламент, який буде обирати майбутній уряд, тому кожен громадянин має свідомо до цього віднестися. На дільниці по вулиці Верховинській в Ужгороді проголосувало аж двоє політиків. Першим свій вибір зробив нардеп Валерій Пацкан. Не приховує, голосував за свою партію. Ці вибори для України дуже вкрай важливі, тому що ми на порозі війни, суспільство зараз свідоме, і ми мусимо кожен з нас розуміти, що ми обираємо собі майбутнє на 5 років. Опісля голосує екс-мер Ужгорода Віктор Погорєлов. Каже, поспішає, тож прийшов на дільницю раніше. Я ходжу до церкви на Цегляцьку вулицю. Там 10 годин розпочинається служба. Я завжди ходжу на службу, так що такий час для мене більш приємний. Ще до обіду проголосував і заступник голови обласної адміністрації Андрій Сербайло. Прийшов на дільницю разом із дружиною. Каже, слідкуватиме за новинами з виборчих дільниць до оголошення результатів. Як зазвичай, спати не вдається, тому що все ж таки, навіть при тій ситуації, що десь є розуміння розкладів, все ж таки цікаво знати, а чи оправдалися ті сподівання. Тому не до сну ночі. Олександр Ледида, який очолював Закарпаття 4 роки поспіль, голосував на дільниці у селі Барвінок. Кандидат у нардепи прийшов з онуком. Маленький Єгор каже, теж буде голосувати. Сам політик переконаний, важливість обдуманого політичного вибору дітям треба пояснювати змалку. Сьогодні кожен житель України повинен виконати свій громадянський обов'язок, прийти і проголосувати, віддати свій голос за того кандидата, в якому він бачить перспективу України і за ту політичну силу, на яку покладає надії. Загалом ні плечистих охоронців, ні ВІП-умов. Голосували політики, як і пересічні закарпатці. З запрошенням та паспортом дехто навіть вистояв чергу. Журналісти «Деталей» продовжують слідкувати за перебігом подій у окружній виборчій комісії. І про все вас поінформують вже у наступному випуску. Будемо сподіватися, що результати нас не розчарують, бо ж на своїх обранців ми покладаємо велику надію. Хай щастить!